Зозуля! Падає Зозуля! Це пенальті! Це пенальті! І це 300% пенальті! Це те, про що ми говорили. Тільки ось такий момент може призвести до 11-метрового удару. Давайте ще раз дивимось. Зозуля завдає удару і Касільний палить. Ще раз дивимось цей епізод. Зозуля і його штовхає Касільний. Виставив коліно, виставив. Ну, я тоді працював Городенківський маслозавод. Це я встроївся слесарем там своїм товаришем. Ну і по дорозі йшли, він говорить до мене, давай зайдемо, тут є бар, вип'ємо пиво. Ну, зайшли ми з ним туди, як кажуть, не один раз заходили, літо, жара. Ну і ми вийшли з цього бару вже на вулиці, смеркалося. Ну і недалеко там біля цього бару автобусна зупинка. Тобто я йому допомагав, щоб він вліз в автобус, затолкав його туди в автобус, двері закрилися. І автобус від'їхав, я повертаюся, дивлюсь, велосипеда немає. Думаю, ну що сталося таке? Ну, думаю, іду тут біля цієї автобусної зупинки, знаходилась тимчасова заправочна станція. Там такий кіоск був, в цьому кіоску сидів оператор. Кажу, дай перезвонити додому, тому що велосипед украли. Кажу, жінка вдома, там дитина, кажу, щоб не переживали. Це вже була десь 11 година ночі. А він каже до мене, а що це тобі таксофон тут, що ти звідси дзвонити будеш? Я кажу до нього, я ж до тебе по-доброму, кажу, таке, як людину прошу, дай мені передзвонити. Він каже, ну він мене, як говориться, ну напевне така людина. Він дійсно набирає 02 і чую, міліція, тут мені мужчина мішає працювати на автозаправці. Ну він це сказав, я одним словом повертаюсь, виходжу на дорогу, думаю, тут мені робити більше нічого. Я якраз сходжу вниз самий і чую, ззаді за мною тормозить машина. Тормоза першать, як в УАЗиках першать тормоза. Вискакує їх 3 міліціонери і до мене, давай, поїхали з нами. Кажу, куди, хлопці, я з вами маю їхати? Я йду з роботи, кажу, вдома жінка, дитина чекає, кажу, що ти нікуди додому не йдеш і давай мені руки заломлювати, давай мене крутити і в машину толкати. Ну, я тоді, як кажуть, трохи займався спортом, грав в футбол, так що, як кажуть, здоров відчувся. Ну я їх давай порозтрушував і хотів тікати. Вони раз мене окружили далі втроєм. І знову давай крутити. І тут один ззаді, в нього я бачив, що в нього була дубинка. Чую такий удар по голові і все. Я дуже з дитинства любив спорт, футбол. Поступив в 5-те училище Івано-Франківську і почав тренуватись, став воротарем у Івано-Франківському Прикарпатті. Ну, як там пограв, я поїхав в армію, я служив в Казахстані на Байконурі. Там теж грав в футбол за часть, виграв там лучший вратар часті. Виграли ми Кубок району. Правда, по пенальках я 3 пенальки витягнув підряд. Я пам'ятаю, що приходжу до себе, лежу десь на якійсь холодній сирій землі. Це гілля лежить на лиці. Що це таке? Де це я такий? Дивлюсь через дорогу, так прийшов до себе, дивлюсь через дорогу, машини їздять. Ага. Ну, ні, я зараз встаю, йду потихеньку додому. Я вставати, думаю, а де ж мої ноги? Я руками потрогав ноги є, але я їх не чую. Думаю, що таке сталося? Така страшна біль вже в спині, що неможливо було рушитись. Ну і я тут починаю кричати. Люди, спасайте, люди, рятуйте, я помираю. Приходжу, то відходжу, як кажуть, в свідомості від себе. В цей час, коли я кричав, на заправці загорілись фари машини. І з заправки дивлюсь, виїжджає оцей міліцейський воронок. Я не думав, що це оцей же самий воронок, що вони мене били. Виїжджає цей міліцейський воронок і не їде прямо до мене, їде
поза цей скверик, об'їжджає цей скверик, зупиняється біля кафе. Цього там бачу стоять, а я вже лежу на цьому на животі і дивлюся, що це твориться. Дивлюсь, під'їхали до цього кафе, звідти від кафе іде 3 силуети людей через сквер і фонариком світять по сквері, ніби вони щось шукають. Ну і так шукають, прийшли, мене знайшли. Говорять, оце ми тебе знайшли. Я кажу, хлопці, як ви мене знайшли? Кажу, ви ж мене побили. Я їм зразу так сказав. Кажу, ви ж мене побили, що ви зі мною зробили? Я ніг не чувствую. Вони мене взяли попід мишки, в цей сторож за ноги, закинули мене в машину, в цей воронок. Так як кажуть, як скотину закидають. Закинули в цей воронок, привозять в районну лікарню. Прийшов дежурний лікар, я лежу на цьому тапчані, він мене розложив на цьому тапчані, взяв голку, почав колоти ноги і каже до цих міліціонерів: хлопці, що ви хочете з нього? Ви що не бачите, що в нього ноги не реагують, в нього щось з подзвоночником. Зробили знімки, у мене, оказується, 2 оскольчатих перелома з пошкодженим спинного мозку. Я лежав, правда, прикутий до ліжка більше, ніж 7,5 місяців, тому що я сам не міг повертатись. Мене жінка повертала то направо, на ліву сторону, і то, кажуть, і пролежні повідкривались, там, і тіло гнило, і текло, тому що я був безпорадний, я сам не міг нічого зробити. У кожній сім'ї є конфлікти, у нас там якийсь конфлікт получився, навіть не пам'ятаю за чого. Вона мені сказала, що слухай, ти мені вже надоїв, забирайся до своїх батьків, хай твої батьки тебе годують. Ну, я не знаю, якийсь я такий характером твердий. Біля мене телефон був, я набрав батька, кажу, тату, приїжджай, кажу, забирай мене звідси, кажу, бо я вже тут не потрібний. Кажу, каліка, я вже тут не потрібний. Це я з батьком виходжу з суду, а котик стоїть під судом і до батька: добрий день. Добрий день. А, це ваш син, цей, що ви розказували, да, на колясі? Кажу, то що ти тут, скажу, сидиш? Хто тобі, каже, допоможе? Ти шукай собі, хлопче, адвоката. Він хай адвокат бігає. Він каже, грошей немає. А потім розговорилися. Кажу, добре, бери довіреність, я попробую. Хоча, кажу, я не є адвокат, але ти, в принципі, так би потерпілий. Тоді він взявся за цю мою справу. Ми почали з ним писали в ці суди. Він їздив за мене по судах всюди, і Івано-Франківськ, і Київ, ну, і Тлумач, куди він тільки не їздив. Оце ми пробивали. Він сказав, нам потрібно пройти всі інстанції тут, на Україні, щоб ми тоді могли звернутися в Європейський суд. В той же час, це я теж здобув ці рішення, значить, заочно його розлучили. Значить, він на той момент знаходився на лікуванні за позовом першої дружини. Значить, заочно його виселили з будинку. Практично позбавили його будь-якої власності, яку вони спільно нажили з першою дружиною. Життя в нього було жахливе, просто жахливе. Бували такі моменти, що в нього не було в домі хліба, і не було на що купити цей хліб. Тому що більша частина його пенсії йшла на його лікування. Кажуть, у мене колись така була думка, коли лежав прикутий до постелі, думав, а для чого жити? Ну це тоді мені було 31 рік. Ніхто з адвокатів, професійних адвокатів, на його, так сказати, волевиявлення не відгукнувся. Всі вимагали гроші наперед. І всі практично вимагали в середньому 20 тисяч євро. І потім приходить до мене і каже, Богдан, я тебе вітаю. Кажу, з чим? Європейський суд прийняв твою скаргу. Ніби. Ну, каже, це ще лише початок. Каже, так що я тобі нічого не обіцяю, що з цього може щось вийти, але каже, надія є, тому що каже, що це справедливий суд, каже,
Надія є, що вони тобі поможуть. Ну і так ми 7 років ми писали в Європейський суд, це добивались від нашої прокуратури цих паперів, бумаг цих, що вони не надавали. Але ми, коли почали писати і побачили, що ці люди, от, Європейський суд, вони заінтересовані в мені, в простій людині, в інваліді. Ну, це кажуть, мене більш стимулювало, що я хотів боротись. Але я сидів під хатою, я кажу, в себе на сонечку, там грівся, а що мені робити, як кажуть, я нічого не можу робити, сиджу на колясці. Сидів там, та й сиджу, чую, телефон в мене, мобільник дзвонить. Включаю телефон, Роман Васильович дзвонить, котик. Богдан, добрий день, кажу, добрий день. Я тебе вітаю. Кажу, з чим ти мене вітаєш? Ми виграли Європейський суд. Кажу, ти що, жартуєш, чи ти смієшся? Ні, я тобі серйозно говорю, ми виграли Європейський суд. Така була думка, коли лежав прикутий до постелі, думав, а для чого жити? От людина вже, ну от я поламаний, я не можу піднятися, немає сил вже піднятися, немає сил вже працювати, для чого жити? А потім, як кажеться, я віруюча людина, я лежав, молився, і прийшла до мене якась така думка прийшла на голову, а для чого? Раз Бог залишив тобі життя, значить треба жити, треба боротися. Цей момент, але тепер головне забити. Біля м'яча Андрій Ярмоленко. Розбігається удар. Гол! Гол! Заробив все-таки пенальті.